У супроводі воєнних пісень стартував міський велопробіг, присвячений Дню Перемоги. Учасники цієї акції – спортсмени велоклубу громадської організації «Команда Адреналін», а також всі бажаючі велолюбителі Кривого Рогу. Поділившись на дві колони, велосипедисти рухалися назустріч один одному з північної та південної частин міста. Подолавши 25-кілометрову відстань, учасники велопробігу зустрілися на символічному фініші маршруту біля пам'ятника на греблі Крес. Велосипедисти Кривого Рога ежегодно, вже четвертий год подряд, проводять этот велопробег. Велопробег в честь воинов-освободителей. Велопробег чтит память погибших воинов, которые приближали этот великий День Победы. Ежегодно принимают участие от 300 до 400 участников. У меня дед закончил войну, Иван Ульянович Жицкий, закончил войну в Венгрии. Вот. И для меня память о истории Великой Отечественной войны очень такая ценная. Но, к сожалению, сегодня как бы по-разному трактуют правду о Великой Отечественной войне. И я считаю, что мы, потомки вот наших дедов и отцов, должны прежде всего конкретными делами подтверждать правдивую историю Великой Отечественной войны. Вот сегодня у нас участвовало достаточно много ребят молодых. Спасибо им за то, что они поддержали эту акцию. Учасники велопробігу кажуть, що цей захід є виявом поваги та подяки ветеранам. Ми вважаємо свою країну, свій город. Ми підтримуємо ветеранів, всіх погибших во время Великої Отечественної війни. Ми хочемо поздравити ветеранів і ми за єдину країну, за єдину Україну. Це як долг наш. Віддати свій долг іменно людям, які вистояли цю війну за нас, за нашу свободу. Впечатление очень хорошее, радостно на душе, здоровье добавилось, людям принесли радость, ну и себе получили удовольствие. Мы как будто весь город поднимали по дороге, все нам махали, все сигналили, всем людям подняли настроение, они наконец-то почувствовали, что это действительно праздник. За традицією велопробігу у кінцевій точці зустрічі велосипедисти та організатори спортивно-патріотичної акції привітали ветеранів та поклали квіти до пам'ятника захисникам греблі Крес. Завершився велопробіг піснями воєнних років під гітару та частуванням у солдатській польовій кухні.